Суперника. Хорошие снова заходят. Вот прям в каждой атаке ударчики заходят. И такие увесистые, чувствительные. Але легенькі двієчки пропускає Олександр Хижняк. Так, но від нього його потужні удари туди заходили, як діти в школу. І знову під канатами Камран. Знову йде вперед Олександр Хижняк. Вже 10 Очень ударів круто. Лівий зачепив. А это всего лишь первый раунд. И у нас чуть-чуть меньше, чем 30 секунд остается до его конца. Азербайджанец принял роль защищающегося боксера. И у нас второй нокдаун. Так, первый раунд. Опа! Хотел срубить его прям, знаешь, с одного удара. Не откажешь, не откажешь ни в желании, ни в мощи удара. Ну, наши поздравления. Еще раз. Что делает Олександр Хижняк за соперником? Перший раунд приємно бачити, але не хочу забігати наперед. Ще два раунди, це багато. Це багато. О, вагові категорії 75. Тут людей без удару, ти знаєш, особливо знаючи азербайджанця, нема. Саме тяжела і така принципіальна схватка, яку, в принципі, він пройшов уверенно, легко. Там поєдинок з русским в четвертьфіналі. Так, там, можливо, то був фінал. Так, да, от він його пройшов, і мені вже так стало легко. У червоному після першого раунду. Да. Если и существует молот Тора, да, то он сейчас в перчатках у нашего боксера Олександра Хижняка, которым он прям пытается, так знаешь, с божественной силой срубить, ну и убрать всю эту прыть и желание вообще боксировать у азербайджанского спортсмена. Хоча, як і він дивився, так, у чвертьфіналі і півфіналі. Ми не хотіли цього суперника Сашкові у фіналі. Але він легко пройшов, не легко, а для нього, дивлячи, судячи на нього, нам здавалося, що легко. І ми його не хотіли у фіналі, але... Дуже підготовлений Саша сьогодні. І його устраює тільки победа. Везде он ищет прорехи в защите азербайджанца. Такая фронтальная стойка у него. Ну, это парень, которому я пророчу будущее в профи-боксе 100%. Вот он сейчас уже прям такой профессионал. Наш, да, наш. Я дуже хочу спочатку для него чемпионату світу, а потім Олімпійських ігор. Ну, хочется от этого парня, да, и... в копилочке иметь Европа, мир, Олимпиада, и хватит, да, и вперед дальше завоевывать мир. Тем более молодой же, у него еще все впереди. 95-го року народження. Ну, запомнят его на этой Европе очень сильно. Там на мире потом будут выходить, и все, кто с ним тут боксировали, будут так, приоритет отдавать. Насправді, дуже скоро вони зустрінуться, можливо, знову так ось. А знаешь еще в чем дело? Дело все в том, что мы с тобой знаем, Александр выступает удачно и в категории выше. И там ему приходится сражаться с мощными ребятами. Поэтому он уже попривык с ними тягаться, и удар у него из той весовой категории. Тридцать секунд. Чуєте, що наші тренери хоч і присіли, але не мовчать. І Хижняк старший, Дмитро Сосновський. Зупинив рефері. 15 секунд. На місці тримає Сашко руки. Ну, з його стилем ось постійно треба повертати руки назад, коли він ось так іде вперед. Останні 10 секунд, це, як знаєш, как спринт, как 100-метровка. Ну, молодцы, молодцы. Пока азербайджанец просто отбывает номер, пытается выжить, это видно. Он ничего не пытается. Ну,
тяжело что-либо предложить Саше. Такая уверенность в своих силах. И такая траектория ударов Хижняка. Так, ось сьогодні перший, другий раунд, і що ми вже казали, Олександр Хижняк, він все ж таки хижак у чомусь. Жадний на результат, вони, звісно, особливо до перемог. Так, і... да, без медалі не залишиться, це точно. Різні емоції. Володимир Степанович Продіус, президент Федерації аматорського боксу. Ну, от ти знаєш, з таким веденням бою можуть назвати і лучшим боксером цього чемпіонату, независимо від категорії. Так, ну, я так, щоб українець, ну, розділили, так? Понятно. Не принципово, але от знаючи особисто Сашу, з перших поєдинків, звичайно, за нього вболівав. Знаючи, як він відноситься ось до тих перемог, а як ще, він знає, хоче. А ще, знаєш, підкупає лично. От, дуже скромний парень, от Равін. Відійшов трошечки. Так, суварли від таке враження ще першого раунду. Почав пересуватися, але і, ну, трошечки, можна сказати, відпочиває першу хвилину Олександр Хижняк, але для того, щоб... Саня за ним гоняться, як мангуст. Прям взагалі не випускає з виду кобру. І атакує. Постоянно йому намагається закрити двері для виходу із опасної сложившейся ситуації. Ну, азербайджанець не може поки нічого знайти. Та й не знайде, ну, видно, прямо відбиває номер. А Саня добиває і добиває. Ну що, це чемпіонат Європи 2017, Харків, спорткомплекс «Локомотив», і тут рождається нова легенда. І я прямо вже в предчувствии еще одного раза, одного из будущих музыкальных элементов, скажем, нашего гимна. Их много не бывает, так? Ну, да, я бы сегодня все четыре раза послушал. С удовольствием. Настроение подняли, конечно, очень сильно. Сначала было очень волнительно, ну, потому что болеешь за своих всегда. В любом... Саша, поработай, да, потому что это кайфовый чемпионат Европы, где ты звезда. А на пьедестале стоять, но это уже концовка, это уже как бы все, финал. Так.